Запрошую вас у перший В-клас. Я люблю дуже вишивати і також ходити на журналістику. І ми граємося на журналістиці всякі ігри, і Богдан Михайлович нам розказує всякі історії. Я деколи, коли маю вільний час, я вишиваю. Я також вишиваю для братика, але він ще маленький, я, коли маю вільний час, я вишиваю для нього. Розкажіть, будь ласка, як ви танцюєте? Мене звати Юля Гаваза, я вчусь в першому В-класі. Я танцюю хіп-хоп і бальні. Микола Володимирович вчить на бальних, а Мар'ян вчить на хіп-хопі. Я в четвер виграла з Віталіком кубок. Я найбільше люблю танцювати. Я танцюю в парі з Гавадзою Юлю. Розкажіть, будь ласка, як ви вишиваєте ці картини? Я Софійка Фицик. Дуже люблю вишивати. Це моє хобі. А це мої грамоти. Навчаюся в вокальній студії Світлани Данчук. Дякуючи їй і мамі, приймаю участь у дитячому хіт-параді. Радіо дзвони. Голосуйте, надсилаючи смс з текстом «Хіт 01» на номер 3707. Я маленька українка, я та дівчинка-брилинка, я умію вже читати та люблю пісні співати про мамусю і татусю, про дідусю і бабусю, про Калину Яборину. І про нашу Україну, про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про Калину Яборину. І про нашу Україну. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя. Я по хмарці білій, босо ніж пробіжусь, у далекій талі задивлюсь, мамі посміхнуся і відійду жалі, щоб була матуся, діток всіх на землі. Де ви ходите на малювання? Чи в школі, чи малюєте вдома? Малюю я вдома. Я дуже гарно малюю, я вмію малювати. Крім цієї школи, я ще ходжу в спортивну школу, вона у Франківську. Ви можете показати те, що ви на цих гуртках ви? Я люблю гратися зі своїм песиком. Я його мию, чешу, ходжу з ним прогулянку. Я люблю з нею
люблю гратися, він мій друг. Я її малювати і хочу на гуток малювання. Найперша машина була Куньо. Він був створений, щоб вложити на війну гармати. А друга машина – Бенц. Вона була просто так, для їзди. А третя – це була двохколісна машина Даймлера. А потім він створив чотириколісну саму першу машину Даймлера. А потім у нього з'явилася дочка по назві Мерседес. І на честь неї він назвав свою машину Мерседес. Я знаю кожу мінівен. Він називається мінівен, тому що у нього такий багажник подовгувастий. А другий називається купе. Він називається купе, тому що він має лише два дверей. А третій кузов називається седан, тому що він такий простий, з чотирма дверима. Я люблю займатися вільний час вишиванням і танцями. Я пішла на вишивання і мені це дуже сподобало, і мене це дуже зацікавило. Мені мама купила таку картину і я почала її вишивати. Сказати, що у вас за конструктор? Це електричний конструктор. А схема називається диктофон. Треба так переключити. Во, чули? Воно пікнуло. А тепер зараз воно два рази пікне. Слухайте. От, пікнуло, переключаємо і слухаємо. І от. А потім воно завжди так музика. І ця музика завжди виключається. От. Ви можете показати свої малюнки? Я дуже люблю гратися машинками Hot Wheels. Того року я наколюдував собі гроші і купив декілька моделей різних видів і різних кольорів. Я дуже мрію зібрати цілу колекцію. Струн із оце голівка і оці вушка. А отут, щоб класти бороду. А оце кутик. Дивовижні пригоди для собі в школі. Він дружить з усіма друзями в класі. Чим ви любите займатися у вільний час? Я люблю грати на планшеті ігри. І ще я люблю з мамою дивитися всякі кіно. І коли в мене ще є вільний час, я виходжу на двір і граюся з братиком. Він ходить в третій клас. І також я доглядаю за моїми кроликами. Я дуже люблю гратися ляльками. Я дуже люблю співати.
Тьом-тьом мама, тьом-тьом тато, тьом бабусенько моя, ми прийшли до вас на свято, вас вітаю щиро я. Тьом-тьом братик і сестричка, тьом уся моя рідня, ми прийшли до вас на свято, вас вітаю щиро я. Я теж ходжу на журналістку, і це мені дуже подобається. Ось у нас такий клас.